вашу страну. І ми виступаємо іменно за це. Спасибо большое. Вот сейчас. Не трясись, фотка, не трясись. Пожалуйста, пожалуйста. Спасибо.
обратите внимание, 12 тысяч студентов. Нам сейчас мы об этом поговорим обязательно. Збирати гроші, а якраз через ці суди це все зупинили як мінімум на 3 тижні. До теж наш рахунок було 3-2 дні в тому. І сьогодні ще раз намагалися зупинити. Тобто це не був приємний процес, але що головне, що ми, ну, як і всі перепони, подолали. І зараз сподіваємося, що ми у нас, ну, на наступні 2 тижні, 3 тижні для того, щоб, ну, знайти зв'язок з людьми. Реально, щоб вони знали, що ми йдемо, і що це реально дуже потужна команда, це є справжня антикорупційна. Скільки відсотків думаєте? Ну, це головне, я думаю, що головне за цих людей провести працю, а коли вони будуть, вони будуть, що їх ваші треба, то вони буде морально підтримати. А зараз все треба робити, якщо там буде представник, я думаю, що це нам допоможе разом з людьми змусити інших там людей, в тому числі якісь там протвори, які туди потрапили, на жаль, що зробити корисно для нас людей. Дякую. Дякую вам, друзі. Всім дякую. Я не забудьте, пожалуйста.